Хотів справедливості, але передумав. Депутат, який засумнівався у правильності рішення влади Сум передати одній з компаній на конкурсній основі право забудувати землю у 12-му мікрорайоні, забрав своє звернення з прокуратури. Мова йде про дозвіл на зведення на вулиці Інтернаціоналістів поблизу озера Чеха житла в обмін на безкоштовні квартири для 35 сімей, які так і не дочекалися омріяних квадратних метрів від Номак Інвест. У меня есть большие вопросы внутри и сомнения, что стоит ради 35 квартир отдавать застройщику 4,5 гектара. И вопрос может еще затянуться для них. Я по их просьбе и обратился в прокуратуру с просьбой не реагировать на мое обращение. А у прокуратуры не реагировать на это уже не могут. Криминальное проведение открыто, кажут, назад ходу нема. Також відкидають будь-які звинувачення у начебто зацікавленості зіпсувати варіант розв'язання проблеми, пов'язаної з реалізацією однієї з програм МЖК у Сумах. Прокуратурою міста не переслідувалася мета будь-яким чином перешкоджати будівництву житлових будинків на зазначеній земельній ділянці. На даний час досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Після зібрання всіх доказів і надання їх оцінки, воно буде завершено у формі, передбаченій законодавством. Нагадаємо, днями в ефірі одного з місцевих телеканалів керівник фірми-забудовника заявив, попри те, що конкурс відбувся і його результати затверджені півмісяця тому, він і досі не може розпочати роботи на об'єкті. А причиною такого назвав втручання прокуратури. Три роки іщуть мошенників прокуратура, а тут одразу возбуждають діло. Якщо, допустимо, мудрості хватить, у того ж прокурора області, он що тільки молодий, прийшов, так, він должен зайняти позицію іменно тих людей. І все ж, якщо у прокуратурі доведуть помилку влади, результати конкурсу скасують і доведеться починати процедуру визначення забудовника цієї ділянки спочатку.